кожній нашій програмі розповіді про громади Миколаївщини, які завдяки своїй активності, наполегливості та небайдужості, а також участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», вирішують свої проблеми за допомогою партнерів. Результат участі громад Миколаївщини в проєкті вражає. Область співпрацює з ним з 2008 року. За цей час досить успішно було реалізовано 111 мікропроєктів щодо відновлення дитячих садочків, шкіл та медичних пунктів, водозабезпечення і вуличного освітлення, а також мікропроєкти з економічного розвитку території. Більше 82 тисяч жителів Миколаївщини сільських районів відчули на собі позитивні зміни від участі їх громад в проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Якщо на початку роботи проєкту в області було не так багато активних сільських громад, які не боялися братися за нові справи, то зараз їх вже десятки. І з плином часу добрі справи з поліпшення якості життя на селі стають більш складними і цікавими. І за задумом, і за реалізацією. І от наскільки они даже сами сравнивают, это было во время первого проекта, и вот спустя, скажем, 3 года, где уже сегодня и даже люди созрели до того, что просто создали кооператив, где уже новая форма отношений, коммерческая, ну не коммерческая, а, скажем так, уже более высокая ступень, там не просто там общественная какая-то работа, а уже экономическая деятельность совместная. Вот насколько выросло сознание людей, что они, в общем-то, подошли к такому, я скажу так, ну, наверное, высокой степени доверия друг другу. Село Мартинівське – колишнє військове авіамістечко. А зараз – точка на мапі України, де слоган «Сила громади в єдності» втілюється на практиці. У 2003 році життя в Мартинівському змінилося назавжди. Благополучне військове містечко опинилося на межі виживання. Адже з виведенням військової частини люди опинилися сам на сам зі своїми проблемами – соціальними, матеріальними, комунальними. Це так було зненацька. Люди не очікували, що зможуть бути такі великі проблеми, тому що всі проблеми про опалення, водопостачання – це все вирішувала військова частина. І коли основна частина людей роз'їхалася і осталися пенсіонери з дітками тут, ми зрозуміли, що крім нас ніхто нічого не зробить. Тобто, якщо ми самі розпочнемо ці роботи, розпочнемо створювати свої життєві умови на краще, і в 2008 році, в січні, ми створили асоціацію СББ «Вогник номер 2». Люди в конце 2007 года, они решили создать такую вот организацию, которая бы сама на себя платила деньги, и этими деньгами бы распоряжалась. Хотя в нашем селе существует ЖЭК, но от ЖЭКа мы никогда не могли дождаться ни банки краски, ни каких-либо ремонтов. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків дозволило закумулювати кошти на оплату відповідних послуг, дало можливість розпоряджатися ними на користь громади. Мартинівці своїми досягненнями відомі далеко за межами району і області. За консультаціями, що і як робити, в Мартинівську асоціацію звертаються інші. За время существования нашей ассоциации к нам вот обращались даже с Кировоградской области, с Помощной, с нашей, с Александровки, это наш, с Вознесенского района наше село. Они обращались к нам за помощью, как создать, как вести бухгалтерский учет. То есть за всеми такими мелочами и нюансами, которые не прописаны в законе о создании ОСББ. Потому что все, что люди могут найти, это вот этот вот закон. Но читая закон, конечно, мы понимаем его суть, что для чего нужны ОСББ, для того, чтобы люди за свои деньги сами содержали свои дома. Но всех нюансов, естественно, там не прописано. Сільська громада стала однією з перших в області, яка взяла участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ініціаторами участі в проєкті стали члени громадської організації «Скарбниця добрих справ». На момент початку проєкту в селі було багато проблемних питань. Але в першу чергу все ж таки вирішили відновити сільський клуб. І не лише відновити, а зробити з нього центр розвитку громади. От коли вже до нашого клубу під'їхали машини, коли почалася робота, люди підходили і з великою вірою вони вже побачили, що це дійсно буде, що це можна зробити. Кошти, які потрібно нам зібрати, також нелегко було. Хтось давав, хтось рубль, хтось 2, хтось 5. Але по цій крупиночці ми їх зібрали.
Зараз в Центрі розвитку громади відбуваються всі значні події – від святкувань до загальних зборів громади або прийому фахівців різноманітних районних і обласних служб. Участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН стала поштовхом до подальших самостійних дій. Після цього проєкту в нас ще було проєкт «Всеукраїнський конкурс «Кожна краплина має значення». У нас був проєкт «Жінок село моє, моя родина, для мене ти єдине». Ми для дітей зробили дитячий майданчик із фонду «ІСАР Єднання», також виграли грант. Весели нове зелене і красиве містечко, яке дуже люблять його мешканці. Веселинівці активні і небайдужі до життя. Проблемні питання намагаються вирішувати спільно. Першою справою задля покращення якості життя у селищі стала участь громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В рамках енергозберігаючого мікропроєкту було замінено вікна у дитячому садочку «Сонечко». Це дало змогу збільшити кількість тепла в групових кімнатах, це дало змогу кращого провітрювання, краще освітлення. Величезну роль у згуртуванні людей, заохочення їх до спільних дій на благо рідного селища відіграє громадська організація. Вона діє у Веселиновому ось вже 6 років і має назву «За щасливе дитинство». 4 сільські громади Веселинівського району є учасниками третьої фази реалізації проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Всі 4 мікропроєкти мають енергозберігаючий напрямок. У Веселинівській школі будуть замінені вікна у всіх класах. Вартість проєкту більше 206 тисяч гривень. Фінансування традиційно спільне. Кошти проєкту – місцевого бюджету і громади. Они нас сегодня встретили с готовностью, со сделанными уже проектными документами, потому что все хотят школу сделать, так сказать, в летнее время, побыстрее, к 1 сентября. И сегодня очень радостно рапортовали о том, что уже собрано, по-моему, 22 тысячи, уже из этих денег выплачена документация. То есть и много родителей сегодня было, многие говорили о том, насколько это интересно, насколько это важно. Люди видят результат, хотят поддерживать это, и у них, по-моему, очень большие планы. Они работают по нашей методологии очень хорошо. Они очень слаженно сработали. Они первая громада в Селиновском районе, которые сегодня успешно, быстренько закончили подготовительный этап. Мы с удовольствием поможем им отдать документы дальше на продвижение, на утверждение. И я надеюсь, в скором времени они встретятся для того, чтобы подписать соглашение, так сказать, грантовую угоду, вот, и начнут ремонтные работы. Серед найкращих сільгоспкооперативів умовне перше місце беззаперечно належить кооперативу «Жменька», який працює в селі Червоний Промінь Снігурівського району. Не дуже відстають від лідера і Юрівський молочник, також на Снігурівщині, і Явкінський пролісок Баштанського району. Ідея відійти від реалізації споживацьких проєктів і зосередитися на виробництві власної продукції селянам дуже сподобалася. І ось тут дуже доречною стала програма створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. І зрозуміло, що ми не могли просто відмовитися від такої пропозиції. Саме реалізація напрямку економічного розвитку сільських територій дає змогу підвищити рівень добробуту кожного члена громади, налагодити роботу хай невеликого, але повноцінного сільськогосподарського підприємства. Для того, щоб спільні дії, спрямовані на покращення життя в селі, мали успіх, потрібні якісні знання. Саме такими знаннями приїхали озброюватися на тренінг з підготовки мікропроєктної пропозиції представники громад-учасниць проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з Жовтневого району. Представники громад Жовтневщини, які взяли участь у тренінгу, вже пройшли шлях створення громадських організацій в своїх селах і визначення проблемних питань, які потребують вирішення за допомогою участі у грантовому проєкті. Ми проводили загальні збори, де приймали участь як громадяни громадської організації, ну, тобто учасники громадської організації, так і громадяни села. Ну, естественно, первая была насущная, я же говорю, первая проблема – вода, свет. Третья проблема была мусор, но она менее актуальна, скажем, она актуальна, но она менее актуальна по сравнению с этими. Но большее количество все-таки жителей склонились к воде, потому что вода – это необходимое. Было у нас несколько мыслей, куда употребить бы вот эти вот деньги, которые нам, я думаю, все-таки удастся, ну, получить. Вот. Мы, наверное, будем, деньги, мы уже склонились к этому, ну, процентов, наверное, на 90%. Мы хотим осветить поселок.
максимально осветить поселок. Вот эти улицы, которые там дети в школу идут, зимой особенно, там гребля у нас есть. Хотелось бы, конечно, осветить поселок, вот эти вот улицы, чтобы людям как-то, ну, создать какой-то комфорт. А Котляревська громада в рамках проєкту запланувала відбудувати в селі сучасну амбулаторію. Такі навчання корисні для обох сторін, каже інженер проєкту. Іноді можна отримати хороші запитання, можна нестандартні такі от запитання люди задають. Тому кожен раз це є цікаво. Ми стараємося зі своєї сторони донести для громадської організації всі ті необхідні знання, котрі їм будуть потрібні для того, щоб реалізувати свій проєкт. Ну і кожній області, звичайно, є відмінності. В одних областях більшість проєктів хочуть реалізовувати водопостачання. В інших областях актуальні ФАПи. Наприклад, в Кіровоградській області дуже актуальні системи опалення на основі піролізних та пілетних котлів, котрі от працюють на біопаливі. Обласна координаційна рада проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» є інструментом виявлення та вирішення проблем в реалізації мікропроєктів. Учитывая, что сейчас мы как раз находимся на этапе подготовки проектной документации, разработки самих микропроектных пропозиций, прохождения государственной экспертизы и выделения бюджетного софинансирования, это заседание очень важное, и нам показало, что в принципе районы осознают свою ответственность и те обязательства, которые они несут в рамках каждого проекта. Да, то есть сейчас будут проходить районные сессии, где будут решаться все эти вопросы. Также после координационного совета мы проведем в каждом районе заседание форумов местного развития, где уже детально обговорим каждый проект. В нас проведено конкурс сільських рад, вже було наприкінці минулого року, обрано 4 сільські ради. Зараз повністю вони всі запущені у роботу, виготовлені повністю проєктно-кошторисні документації. По двох сільським радам, це Добринська і Явкінська сільська рада, проєкти пройшли державну експертизу. Звичайно, що вартість робіт вражає.